липня відзначає своє професійне свято Національна поліція України. Щоденно ви захищаєте та охороняєте життя та спокій кожного громадянина України. У цей день прийміть щиру подяку від подільчан за вашу самовіддану працю. Національна поліція України – це настоящий защитник нас з вами, вас молодих, а мене пожилих. І я, звісно, желаю, щоб вони були, во-первых, завжди здорові, завжди розуміючи, хто і кого вони захищають, щоб вони були справедливі і щоб вони були щасливі. В першу чергу, благополуччя в родині і успіхи в їх нелегкому труді. Щоб робота в них була трохи легша, щоб я бажаю їм поменше злочинців. Бажаю їм великої, доброї країни, гарної родини кожному і здоров'я. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Бажаю їм міцного здоров'я, терпіння, успіхів в роботі. Саме головне – щастя, благополуччя во всьому, в сім'ї, в роботі, самого-самого найкращого. Ми желаємо удачі, щоб в це тяжке час вони могли качественно справлятися зі своїми, наверное, обов'язками. Пожелати успіхів, побільше подачі і побільше сімейного відпочинку, щоб почаще були вдома. От і все. Тому що в них робота тяжела, у мене два зятя, оба міліціонери, тому хочу, щоб і вони відпрацювали цей праздник, і ми до них присоединимся. Пожелати всім нашим городським поліцейським, щоб в них все збивалося. І побільше роботи інтересної і поменше труднощів в цій роботі. Желаю удачі, щастя, успіху в роботі, ну і щоб охороняли, оберігали, слідили за порядком. Звісно ж, я іскренне хочу поздравити весь колектив нашого подольського відділення поліції з професіональним праздником, пожелати в першу чергу здоров'я, сили, добра, терпіння, щоб вони так працювали, щоб люди міста Подольська і Подольського району відчували себе захищеними. А від себе хочу сказати велике дякую за їх професіоналізм, за те, що вони завжди вовремя приходять на допомогу людям.